Слабкість, кашель і не завжди з температурою. Симптоми коронавірусу у пацієнтів різняться, але інфекціоністи найтиповішими вважають гарячку, сухий кашель та ядуху, яка може призвести до вірусної пневмонії. Як розпізнати недугу? Алла Хоцянівська зібрала кілька історій хвороби. Незначна слабкість – так розпочалась його історія хвороби. Вадим відпочивав у Австрії на гірськолижному курорті. А вже на 4-й день після повернення додому був змушений звернутись до лікарів. 38,2, закружилась голова, так уже это было реально. Появилась боль в мышцах, ломота. И с самого первого дня у меня постоянно горло красное, першит в горле. Ни кашля, ни каких-то там еще, ни в легких у меня ничего такого не было. COVID-19 розпочинається саме як респіраторне захворювання з симптомами різної тяжкості, які можуть проявитися через 2 або ж 14 днів після зараження коронавірусом. У 48-річного філіппінського юриста Карло Наваро коронавірус проявився навпаки сильним кашлем, стрибками температури та лихоманкою. Симптоми чоловік відчув після подорожі до Японії зі своєю родиною. Підчепив недугу попри те, що носив маску, рукавички та користувався дезінфекторами. Навпроти нього просто хтось кашляв. Я хочу, щоб ви знали, що як тільки з'являться симптоми, вам потрібно негайно ізолювати себе. Ні в якому разі не можна ризикувати, особливо якщо у вашій родині є люди похилого віку або групи високого ризику. У британця Еріка, який 3 на тиждень займався спортом, задишка і ломота у тілі. Мені болить хребет, болить спина, болить шия. За таких умов вам не хочеться розмовляти. У вас виникає задишка, якщо ви рухаєтесь, і не хочеться піднімати голову з подушки. За даними Центру громадського здоров'я, найпоширеніші симптоми коронавірусу – гарячка, сухий кашель та ускладнене дихання. Проте перелік симптомів значно ширший, і він залежить від імунітету конкретної людини. У когось хвороба може протікати взагалі без підвищеної температури, у когось із нежиттю та болем у горлі. Найбільш такий поширений симптом – кашель сухий, невологий, тобто без мокроти, і нездужання загальне. Температури може і не бути. Я на це акцентую увагу, що температура може бути або невеликою, там 37,2, наприклад, або взагалі навіть нормальною. Інфекціоніст каже, вірус має декілька штамів і мутує, тому в різних випадках може себе проявляти по-різному. Але щойно ви відчули ядуху, негайно звертайтесь до лікарів. У багатьох пацієнтів коронавірус може викликати двостороннє запалення легенів. На 2-й тиждень після подорожі Азорськими островами Яна теж відчула слабкість. Проте температури у неї не було. Першими симптомами коронавірусу були раптова втрата смакових якостей та нюху, сильний головний біль, слабкість, незначна нежить та сухий кашель. Вже за декілька днів у неї діагностували коронавірус. Тож особливо уважними до свого здоров'я радить бути тим, хто повернувся з-за кордону або ж міг контактувати з подорожуючими. Алла Хоцянівська, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.